не успели. Це все сьогодні? Тут очари вже? Так, в заборі ми кормили, мишка стояла. Так, вимує. Після прильоту він був, так? Так. Після прильоту 100%. Не бойся, не бойся. Мої умні. А я вас бігаю, шукаю. Все, мені хороше. Тут люди жили. Вижили всі. Спасло те, що вийшли попити чай. Той момент, коли був прильот. Ну що, ти вже тут давно сама, да? Степан, він як-то хорошо біля мене стоїть. От він на мене зараз дивиться, він на мене гавкає. А ти спробуй його поцілити. Бери одного, давай мне. Лапочки. Я знаю, бачить він.